Danke. Der Olympiasieger aus der Ukraine, Alexander Usyk. Шановні друзі, ми вітаємо вас. За кілька хвилин розпочнеться поєдинок між Беном Сафоа, який народився в Гані, а мешкає у Німеччині, і нашим олімпійським чемпіоном, чемпіоном світу та Європи Олександром Усіком. Для вас за коментаторським пультом працюю я, Дмитро Лазуткін. І я, В'ячеслав Паначовний. Ну, ми бачимо, наскільки подкачений суперник у Олександра Усіка, Бен Сафоа. 15 побед у этого парня, 9 поражений, дважды он проигрывал досрочно. Насколько он сложный? На 5 років, ему 32 роки зараз. Да, напомню, что Усику 27, но мы видели, какой выход у нашего Александра в ринг. Довольно-таки патриотичный. Александр Усик родился в Симферополе, он крымчанин, при этом настоящий патриот, украинец. И, конечно же, мы им гордимся. Две победы, причем досрочные, у Александра Усика в активе. Он только начинает свой путь в профессионалах. Видим его команду. Готовился Александр вместе с Владимиром Кличко в Гоинге. Ну а вот и третий в ринге. Рефери Юрген Лангас из Германии. Суперник Усіка непростий, але цілком під силу здолати його українцеві. Сказати варто, мабуть, що Бен Сафоа був володарем титулу WBF Інтерконті, володів також поясом чемпіона Німеччини. Да, ну, в останнє время чорна полоса, можна сказати, пішла у Бена Сафоа. И не везет ему с победами, 4 подряд поражения, но все-таки мы понимаем, что на данном этапе Александру Усику не подставляли бы более серьезных оппонентов. В любом случае парень-то довольно-таки опытный, намного больше боев провел, так что сейчас Александр Усик должен пройти этот экзамен. Более того, уже стало известно, что совсем скоро, 31 мая, планируется его уже следующий бой. Так что сейчас, конечно, было бы желательно Александру Усику провести бой очень грамотно и не травмироваться. Обережно розпочинає Олександр Усик. Доволі послідовно його ведуть у профікар'єрі. Вже було 2 дострокові перемоги. І зараз теж, вочевидь, є підстави у Олександра. Ну, поки що події в ринзі, можливо, це не відображають. Але це лише початок. Далі буде цікавіше. А от і перший бросок від Бена. Попробував він достати справа. Усик дуже швидкий боксер. Прекрасные ноги, видим, как он перемещается по рингу, пытается тут его зажать Сафоа. Регламент поединку 6 раундов, тому тут для разведки, возможно, и немає аж так багато часу. А вот и первое попадание от Усика. Перевага у габаритах є українця, тож він послідовно тримає на дистанції свого суперника. Бачили ми, як вже кілька разів переводив свої атаки з голови на корпус. Тобто вдумливо дуже працює Олександр. І поки що намагається намазати слабкі місця свого суперника і його реакції на дії Усика. Не вкладається в удар, як ми бачимо. Зажав, так, да, у канатів Олександр, ну поки що не спішить. Ми бачимо. Все так же легок на ногах. Джеймс Алі Башир готував Олександра к этому поєдинку. Но в то же время Башир работал и с Владимиром Кличко. Где-то может быть неполноценный
лагерь получился у Александра Усика. Заканчивается первый раунд. Щодо неповноцінності, от можна посперечатися. Можливо, не так багато у нього було спаринг-партнерів найвищого рівня, але з іншого боку, він працював з Алі Баширом, з тренером, чия кваліфікація не підлягає сумніву, і він був в таборі Кличка, в одному з найбільш, можливо, професійних таборів як таких, і мав можливість і спостерігати, і сам працювати, і всі умови там були створені. А власне кажучи, якщо говорити про спаринг-партнерів, то тут ще питання, чи Бен Сафо заслуговує на аж таку серйозну підготовку до нього. Однозначно можна сказати, що Олександр приїхав сюди за перемогою і поки що біди нічого не відчує. Так, перший раунд показав, що все під контролем Олександра. Він суперника чувствує. Так, вторая трехминутка начинается. Ну, конечно же, многим бы, наверное, хотелось увидеть еще одну досрочную победу в исполнении Александра Усика. Хотя, как мы помним, многие его называли таким игровиком, который не делает ставку на нокаутирующий удар, на досрочную победу. Но это было раньше, сейчас уже совсем другая история. Профессиональный бокс. Александр, конечно же, понимает, что зритель любит нокауты, зритель любит досрочные победы. Так что я думаю, он сделает все для того, чтобы победить именно досрочно. Ну и гратися можно по-різному теж. Олександр це розуміє, в нього досвіду дуже багато. От вкотре вже перевіряє боковим тулуб суперника. І, як на мене, в другому раунді трошечки більш так підтискає він, і більш жорсткими стають його удари. Ну, як ми бачимо, Нсафуа не так і просто. Він поміняв стойку, намагається ввести в заблуждення українця. Ну, і Саша вже, чувствується, почав вкладатися в удари. І коли він вкладається в удари, ми бачимо, що губиться німець, ну, відповідає, але ці удари якраз от в захист, і я думаю, що дає Олександр попрацювати своєму супернику, щоб відкрити якісь слабкі місця і побачити мішень. Ну, ми бачимо, наскільки грамотно і вовремя повертає руки на місце Олександр. Даже принимая удары на себя, блок у него достаточно прочный, чтобы его пробить. И настолько пластичный украинец, гибкий, что развить успех своей атаки сопернику очень тяжело. Александр тут же уходит от последующих атак, благодаря своим ногам, своей маневренности. Просто таки ховається від атак Олександра Нсафо, причому доволі стихійно. Ну, при всьому, при тому, що він уступає, ми бачимо во многих показателях, Нсафо все-таки опитний парень, і йому вдається теж уходити від атак суперника, навіть пропускає перший удар, робота корпусом, поки що йому допомагає. Але багато метушні в його діях, якось, можливо, це його такий авторський стиль, але швидше за все-таки це наслідок системної роботи українського боксера. У Бена відсоток нокаутів невисокий, трошечки більше, ну, майже 31%. Натомість Усика поки що показник абсолютний. Два поєдинки, дві дострокові перемоги.
Ну, странно, почему 30%, потому как из 15 побед 8 досрочных. Вроде как больше половины, да? Ну, але ж враховуються всі поєдинки загалом. Перемагав він 9 поразок, має він і 2 нічиї. Так, третій раунд знову встав в ортодоксальну стойку, вже і успів поміняти НСФО. Кстати, не кожному це дано. Міняти так стойки і чувствувати себе уютно і уверенно. В большинстве случаев такая манера, когда соперник постоянно меняет стойки, сбивает с толку. Насколько будет сложно сейчас Александру? Ну, складывается впечатление, что просто Бен экспериментует по ходу, а Александр вот и первое падение, и первый нокдаун. Четкая работа Александра Усика. Почесал затылок НСФУА, но желание вроде демонстрирует. Продолжать он хочет. Время достаточно еще у украинца, чтобы добить. Хорошие плотные удары. Ну, те, що хоче продовжувати, я думаю, що це невеличке перебільшення. Я думаю, що хоче дотерпіти до кінця раунду. Ну, а шанси є, звісно ж, але невисокі. Да, сейчас все сделает, конечно, Усик, чтобы добить соперника. Он уже держит на мушке НСФУА, который вот сейчас начал все-таки запускать свои... Выкидает бомбы, но эти бомбы как-то не торкаются абсолютно Александра Усика. Довольно-таки размашистые удары, которые видит и читает украинец. И очередная атака, и тут рефери даже не отсчитывает, это нокаут. Четкая двойка, посмотрим на повторе, как это было. Но мы уже поздравляем украинца с третьей досрочной победой на профессиональном ринге. Так, диво не трапилося, и Александр впевнено, переконливо, как, власне кажучи, пророкували, переміг в третьем раунде, навіть четвертого не дочекався. Команда Александра, конечно, таки рада, но, будем откровенны, все и ожидали такую победу Александра Усика. Вопрос был лишь в том, в каком раунде. Конечно, приятно видеть такую четкую, организованную работу украинца. И еще более приятно видеть, что у Усика действительно есть удар, довольно-таки акцентированный. Gentlemen, и жесткий. This is the team. Gentlemen, ask him. Вот. Это двойка. Дальше уже ударов не понадобилось. Мы видим, какую ошибку сделал Ганиец, отвернувшись от удара. Ну и поплыв. Уже после первого удара, а далее... Сталося те, що і мало статися. Джеймс Алі Башир обіцяв швидко вивести Александра Усика на бой за звання чемпіона світу, хоча це більше питання к промоутерам, але дійсно з рівнем Александра Усика дійсно затягувати не стоїть. Я думаю, що вже в наступному бою ми можемо бачити більш серйозного опонента, так як потрібно підніматися в рейтингах. И напомню, что на 31 мая запланирован следующий бой Усика в Одессе. Ну і що ж, ми будемо готуватися до перегляду головного поєдинку сьогоднішнього вечора між Володимиром Кличком та Алексом Ляпаєм. І ще раз привітаємо Олександра з цілком переконливою перемогою. Да, ну і тепер формальність від підняття руки. Und damit sein dritter Knockout im dritten Profikampf, der Olympiasieger aus London, aus der Ukraine. Нокаут-сіга Олександр Усик. Да, наскільки, звісно, накачан этот Бен Сафуа. Наверное, все-таки больше в зале он занимается бодибилдингом, нежели боксом. До речи, по ее швидкости это помітно было. Не вистачало різкості в ударах. Ну и класс, все-таки класс Бена
нижчий за рівень Олександра Усика, на якому він зараз знаходиться. Да, ну в любом случае, мы еще раз поздравляем украинца с победой и ждем его в следующий бой.